Я рада представити вам наших ранкових гостей: Сергій Гололобов, завідувач сектору культури Вітовської райдержадміністрації, та Тетяна Остафійчук, директор централізованої бібліотечної системи Вітовського району. Вітаємо вас у нас в студії. І в першу чергу хочеться запитати, що нового у бібліотеках Вітовського району, тому що зараз бібліотеки дійсно переростають на інший рівень. Якщо раніше це було тихе місце, де люди займалися тільки науковими працями, і дехто з молоді казав, що там досить сумно, зараз бібліотеки живуть новим бурхливим життям, і молодь там також живе якимись насиченими яскравими фарбами. Доброго дня, шановні глядачі. Я сьогодні дякую телеканалу «Миколаїв» за таку можливість поговорити про бібліотеки у Вітовському районі. Справді, сьогодні Вітовська централізована бібліотечна система є лідером по показниках, по рейтингах у Миколаївській області. І не тому, що вона надає послуги, як ви говорили вже на початку, пропагує читання, проводить якісь тематичні заходи. Сьогодні бібліотека – це вже зовсім інша бібліотека, це вже центр для громади у Вітовському районі. Ми цим пишаємося, це наша така історія успіху. До цього докладено, звичайно, багато роботи. Перш за все, це професіональна команда бібліотечних працівників, креативний методичний центр, які створили такі бібліотеки. Сьогодні ми їх так називаємо модельні бібліотеки. В кожній бібліотеці є нове обладнання. Ми пишаємося тим, що кожна бібліотека має комп'ютерне обладнання. Ми підключені до всесвітньої мережі інтернет, маємо Wi-Fi зони. Сьогодні до бібліотеки користувач приходить не лише почитати книжки, але скористатися новітніми технологіями. Ми сьогодні працюємо в напрямку допомогти сільським мешканцям вирішувати свої питання. У нас проходять скайп-спілкування. Сьогодні мешканець може звернутися в кожну сільську бібліотеку, записатися, наприклад, на прийом по скайпу з головою Вітовської районної державної адміністрації Олександром Демчуком і отримати відповіді, не виїжджаючи зі свого населеного пункту, не витрачаючи кошти на проїзд, а вирішити питання. І сьогодні є такий формат в районі, коли голова адміністрації збирає всіх головних спеціалістів, які можуть терміново і зараз відповісти на питання, які задають мешканці. Ми сьогодні проводимо скайпи з питань соціального захисту, тому що багато людей користуються субсидіями, де приходять спеціалісти і відповідають. Пенсійний фонд, де також пенсійна реформа дала такий поштовх, щоб бібліотеки, громада, яка не була жодного разу в бібліотеки, приходять в наші бібліотеки. Ми сьогодні розпочали таку роботу з приватбанком, де сплачуємо послуги мешканців, комунальні послуги, купуємо квитки, люди можуть поспілкуватися онлайн через скайпи зі своїми родичами. Тому такі послуги сьогодні надає бібліотека. Це, ну, правда, це широкий такий спектр. Ми та бібліотечна система, яка є лідером по написанню і отриманні грантових проєктів. Завдячуючи цим проєктам, ми матеріально покращили свої бібліотеки. Ми вчимо своїх користувачів, партнерів бібліотеки. Тому от так ми цікаво працюємо сьогодні. Але щоб так працювати, треба навчатися обов'язково, треба вивчати досвід інших бібліотек. І ми взяли такий шлях для навчання. Ми від'їжджаємо по Україні, ми частими гостями на Львівському міжнародному форумі. Ми вже 2 роки поспіль відвідували конференцію у Славську Львівської області. Це міжнародна конференція, тему, яку ви сьогодні озвучили, де ціла делегація відвідувала дану конференцію. Про це, мабуть, далі Сергій Миколаївич скаже, а я лише скажу, що маючи такий успіх, завдячуючи сьогодні владі всіх рівнів у нашому Вітовському районі, починаючи з очільника району. Далі я дякую своїм колегам-депутатам районної ради, які завжди все, що стосується бібліотек, вони підтримують. Це голови сільських і селищних рад на місцях, тому що без такої підтримки такі заклади, як бібліотеки, не можуть існувати. Тому отакий тендем, отака співпраця дає такі гарні, чудові результати, що бібліотеки Вітовщини сьогодні
мають визнання не тільки в Миколаївщині, на Миколаївщині, але нас знають і про нас чують по всій Україні. Тому, хоч, мабуть, тому що це останнім часом це така велика історія успіху, це Львівська конференція у Славську, яку відвідував Сергій Миколаївич, та так сталося, що я не змогла з поважних причин бути там, але Сергій Миколаївич був, я йому дякую за те, що він наскільки фахово, професійно представив там бібліотеки. Тому, Сергій Миколаївич, я хочу, щоб ви більш детальніше про це дійство розповіли. Поділіться з глядачами, що цікавого, які нові знання здобули. Хочу сказати, що дана конференція, вона була певним симбіозом обміну думками, поглядами, новими віяннями в бібліотечній сфері. Надзвичайно приємно, що була представлена майже всі регіони України. І ось саме Миколаївська область була представлена наймасовішою делегацією. У складі делегації від Вітовського району нараховувалися 7 чоловік. І надзвичайно цікаво, що були і представники сектору культури, да, влади на місці, яка відповідає за культуру, і представники сільських голів. Це був Мішково-Погорілівський сільський голова Андрій Леонідович Батанін, з Бармашівський сільський голова Сергій Сергійович Росохо, Коларівський сільський голова Наталія Григорівна Павловська. Також серед делегації були представники і звичайної сільської бібліотеки. І саме от таким от конгломератом учасників була наша делегація і цікава. Тому що інші представники цієї конференції – це були науковці, це були представники великих бібліотек Вернадського, Івана Франка. І їм було цікаво почути, як бібліотека розвивається саме на цьому місцевому рівні. І ми приїхали делегацію саме із практиками, тому що бібліотеки на місцях – практики, сільські голови, які співпрацюють з бібліотеками – це практики. І ми їм розповідали нашу, як сказала Тетяна Григорівна, теорію і траєкторію успіху. Надзвичайно цікавими були виступи наших сільських голів. Люди, які у думки усіх інших оточуючих поклали той зміст, що саме потрібно співпрацювати владі із закладами культури і в тому числі з бібліотеками. Адже один одному вони допомагають і створюють імідж населеного пункту, який складається у імідж району. На території бібліотечних філіалів нашого району відбуваються звіти сільських голів, відбуваються зустрічі із депутатами, відбуваються сходки, відбуваються публічні… Бібліотека є дійсно центральним місцем. Центр для громади, як ми говоримо сьогодні. І ми таку робили аналітику, і найбільш успішні села по соціально-культурному такому спокою – це ті села в нашому районі, де безпосередньо сільський голова, селищний голова розуміє актуальність взагалі сфери культури, будинків культури, бібліотечних систем, музичної школи, тому що, як кажуть, культура – це фундамент побудови держави. І якщо б бюджет усіх рівнів був, велика кількість його направлялася на культуру, тому що культура пронизує абсолютно усі сфери життєдіяльності. Якщо людина культурна, працює у сфері медицини, соціального захисту, освіти, то і вся ця сфера взагалі буде надзвичайно високоморальною, духовною, культурною. Також актуальною тематикою зараз для усіх об'єднаних територіальних громад є об'єднання, децентралізація. Яку роль в цьому грають бібліотеки? Дивіться, справді наш Вітовський район покритий територіальними громадами. У нас на території створено 3 громади – це Галицинівська, Шевченківська і Воскресенська. На превелику жаль, сьогодні 10 бібліотек відійшло в громади. Це Шевченківську і Воскресенську. Я сьогодні можу подякувати голову Галицинівської громади Івана Васильовича Назара, який залишив сьогодні бібліотеки в централізованій бібліотечній системі, тому що там справді працюють фахівці найвищого рівня, які надають методичну допомогу, комплектують літературу. І багато років бібліотека була в централізації, більше як 40 років. Сьогодні є така тривога, мабуть, скоріш за все, за ці бібліотеки, які відійшли, тому що жодної з цих громад, які відійшли, не створено публічної бібліотеки, але ж за рекомендаціями бібліотеки, Центральної бібліотеки України, парламентської бібліотеки, щоб була створена на території громади публічна бібліотека, далі доєдналися філії.
Сьогодні немає створено таких публічних бібліотек. Сьогодні незрозуміло, як будуть комплектуватися бібліотеки, хто їм буде обробляти літературу, хто буде вести центральні каталоги. Тому що якщо сьогодні цього не робити, то бібліотека залишиться, час піде вперед, а бібліотека десь залишиться незрозуміло, на якій стадії розвитку. Немає методичного керівництва. Тому бібліотеки, от ми вже сьогодні спостерігаємо, що пройшло 3 місяці, як вони відійшли, бібліотеки в тиші. Да, сьогодні передаються фонди, там, але ж немає перспективи, немає фахівців сьогодні. Це, мабуть, біда сьогодні територіальних громад, що немає фахівців. І я б хотіла б і наполягала б на тому, і проводила б відповідну роботу, щоб передали субвенцію на утримання методичного відділу, тому що тут є фахівці, щоб була обробка літератури, щоб методично бібліотеки розвивалися, тому що це галузь, яку сьогодні можна швидко згубити, а ті напрацювання, той моноліт, який багато років був створений, він може згубитися і далі. Я розумію, що сьогодні прийшли люди, які хочуть керувати, але треба керувати розумно, і таку галузь, як культура, як бібліотеки. Я розумію, що на першому плані є і освіта, і медицина, але без культурного розвитку, якщо людина не буде освічена, поінформована, не буде розвитку. Ми сьогодні багато часу приділяємо патріотичному вихованню і молоді, і дітей, і ми проводимо такі цікаві заходи на такому високому рівні. До нас на заходи з патріотичного виховання приїздить особисто Вікторія Вікторовна Москаленко, як голова облради. У нас на заходах присутній очільник району обов'язково, депутатський корпус, тому що і правда, ми сьогодні комплектуємося лише українською літературою, українською книгою, пропагуємо українську книгу, українську мову, поезію, тому що, правда, для того, щоб Україна сталася як велика держава, треба розвивати і приділяти велику увагу цим питанням. Тому от бібліотеки на це націлюють свою роботу. Тому справді питання децентралізації – це чудово, коли громада переймає на себе повноваження, але треба розумно до цього підходити, до всіх цих питань і не загубити. Боже, пасія, як кажуть, не загубити бібліотеки, які сьогодні створили, тому що це справді центри для громади, там є фахівці, але треба, щоб все це продовжувало працювати в тому руслі, яке ми багато років напрацьовували. Оцього я бажаю, і я звертаюся сьогодні до голів цих територіальних громад, не загубіть бібліотеки, тому я сподіваюся, що мене сьогодні почують і, правда, та створять публічні бібліотеки, які будуть обслуговувати користувачів, комплектуватися, надавати послуги, писати проекти, тому що ми цікаві тільки тоді, коли ми робимо щось нове. Ми сьогодні в тісні, ми ще я не сказала, що бібліотечна система є лідером, я говорила на початку, що ми є школою, творчою лабораторією в області. Ми тісно співпрацюємо з обласною бібліотекою імені Гмирьова, з громадською організацією Миколаївське регіональне відділення Української бібліотечної асоціації. У нас там такий лідер Богдан Надія Федорівна, яка сподвижує всіх бібліотечних працівників, опікується ними по всій області. Тому, мабуть, це звернення моє таке і до всіх керівників Миколаївського регіону, які сьогодні десь хочуть скоротити бібліотеку, десь недофінансувати її. Справді, цього робити сьогодні не можна, тому що бібліотеки потрібні, вони існували і будуть існувати. Чи будуть громади, чи будуть райони, ще залишаться. Але залишається треба таке вічне, як наукові храми. Да. Ми дякуємо нашим ранковим гостям за те, що завітали сьогодні до нашої студії, за те, що поділилися нагальними проблемами, нагальними питаннями, які стосуються кожного з нас, не дивлячись на місце проживання, не дивлячись на те, у якому місті та області ти знаходишся. Бібліотеки – це те, що є гаслом нашої науки. Дякуємо вам!